Близько 22-ї години надійшло повідомлення диспетчера швидкої допомоги про те, що в Березному на вулиці Андріївській неподалік автозаправки лежить невідомий чоловік без ознак життя. Місто Березне. На годинник орієнтовно 21 вечора. По вулиці Андріївській кермувальник легковика не помітив пішохода на дорозі та збив його на швидкості. Щоправда, зупинятися відразу не мав наміру, лише через півкілометра повернувся назад. Але водій не врахував, що на місці ДТП лишилися маса уламків від його авто, тож невдовзі розшукали і самого причетного до смерті людини. Тим часом медики ще намагалися врятувати потерпілого, але отримані травми виявилися несумісними, і життям він загинув на місці. Залишків автомобіля, які залишилися на дорозі, встановили марку авто і відповідно водія. Він розповів, що рухався, направлявся до своєї дівчини, здійснив наїзд на пішохода. Розшукувати причетного до смерті людини довго не довелося. Молодий хлопець сам з'явився до поліції та зізнався, що він і є водієм-втікачем. Йому 21 рік. Проживає в одному з сіл на Березнівщині. У рамках відкритого кримінального провадження слідчі проводять розслідування цієї ДТП.